поточному році, 7-8 числа, в 980 храмах, церквах, капличках будуть проходити масові заходи з нагоди Великодня, тобто Пасхи. Поліція не залишить без уваги ці заходи і на багато з цих об'єктів виставить постійні наряди на період богослужінь і літургій. Всього залучається до охорони публічної безпеки і порядку за попереднім розрахунком 1240 поліцейських. Це основні сили, плюс у нас передбачені, звичайно ж, резерви на випадок ускладнення обстановки. Також ми залучаємо 45 військовослужбовців Національної гвардії України. За нашими прогнозами, у заходах очікується участь близько мільйона громадян, мешканців області. Поліція області звертається з проханням до всіх громадян, які будуть брати участь у масових заходах релігійних, підтримувати правопорядок, не реагувати на провокації, а також звертати увагу на забуті речі без господаря, які знаходяться під розділі коробки, пакунки. І в разі виявлення таких речей, а також правопорушень, відразу телефонувати або 102, або звертатися до того наряду, поліцейського наряду, який перебуває безпосередньо в місці проведення заходів. Поліція готова виконати в повному обсязі поставлені на нас завдання з забезпечення правопорядку. Thank you.